В Україні повертають обов'язковий технічний огляд автомобілів. Розмови про це йдуть вже не перший рік. Дехто міг подумати, що насправді це лише балачки. Але техогляд дійсно повернуть. Коли це станеться та чому автомобілістам доведеться найближчим часом подбати про справність свого автомобіля, дізнавалася Анна Мельниченко. В Україні технічний огляд транспортних засобів був обов'язковим до 2011 року. Його збирались повернути у 2019-му за умови підписання договору про асоціацію з Євросоюзом. Проте дотепер нова норма закону про техогляд на етапі доопрацювання, а затримка європейських директив може привести до проблем. Питання може виникнути при перетині кордону з країнами Європейського Союзу, оскільки в директиві прямо передбачено підтвердження придатності до експлуатації транспортного засобу. Це обов'язкове повноваження держави, вона повинна забезпечувати це. І в випадку, якщо Україна жодним чином не підтверджує технічну справність транспортного засобу, такі транспортні засоби можуть бути не допущені до в'їзду на територію інших країн. За словами юриста Ігоря Черненка, майже всі попередні редакції законопроєкту містили корупційні ризики, тому їх не погоджували органи державної влади. Крім того, нові норми не відповідали європейській моделі акредитації випробувальних лабораторій, що проводять технічний огляд. Черненко наголошує, що у Міністерстві інфраструктури наразі створений корупційний бар'єр для підприємств, які бажають отримати акредитацію. У нас бували випадки, що підприємства не могли пройти цей бар'єр, маючи атестат, який підтверджує відповідність їх вимогам. Півтора року, два року підприємства просто з ним грали в футбол, роблячи їм відписки абсурдні, і підприємство щоразу зобов'язане було подавати нове повідомлення і чекати результати розгляду. У країнах Європи персонал випробувальних лабораторій складає іспити і несе адміністративну, дисциплінарну та кримінальну відповідальність за результати технічного огляду автомобілів. Олександр Дяченко, керівник випробувальної лабораторії у Києві, каже, що його компанія самостійно вчить та тестує своїх співробітників, а додаткову перевірку проводить акредитаційна комісія. Приїздить безпосередньо комісія, яка перевіряє перед відкриттям лабораторії все обладнання, перевіряє те ж саме знання працівників, бо працівники розповідають це все. І тільки тоді лабораторія має право працювати. Наразі в Україні обов'язковий періодичний технічний огляд зобов'язані проходити всі види комерційного транспорту, що перевозять пасажирів та вантажі. Але Дяченко вважає, що обов'язковий техогляд необхідний всім видам транспорту, бо українськими дорогами їздить багато автомобілів з технічними несправностями. До того ж, у середньому процедура тестування триває 30-40 хвилин. Автомобіль на лінію бажано, щоб був чистий, не було там зайвих речей на торпеді, на склі автомобіля. Якщо є тонування, то тонування має бути відсутнє з водійської сторони, а також з пасажирської сторони. Задні стекла поки до цього ще не відносяться. Всі робочі світлові прилади, лампочки і так далі. У Міністерстві інфраструктури пояснюють, що у майбутньому законопроєкті технічний контроль буде обов'язковим після ДТП, а також для автомобілів, завезених з інших країн. Проходження обов'язкового технічного контролю буде обов'язковим після дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої було пошкоджено елементи, що впливають на безпечність руху транспортного засобу – системи підвіски, системи кермування, системи подушок безпеки, системи гальмування, деформації кузова. Крім того, розглядається питання запровадження обов'язкового технічного контролю для першої державної реєстрації колісних транспортних засобів, які були у користуванні та возяться на митну територію України. Результати технічного огляду будуть занесені до загальнодержавної бази даних, а водій отримає електронне свідоцтво, яке зможе роздрукувати. У законопроєкті передбачені й норми попередження порушень випробувальними лабораторіями. З метою недопущення випадків можливих зловживань, законопроєктом передбачається запровадження фото- та відеофіксації проведення технічного контролю. Реєстр акредитованих випробувальних лабораторій, що проводять технічний огляд, можна знайти на сайті Міністерства внутрішніх справ. Анна Мельниченко, Олег Радченко, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».